такі писники, як в нас на Україні, такого вибору нема взагалі ніде в світі. І ті писники є саме натхнення для будь-якої творчої роботи. І тому виникла ідея, тобто, крім традиційного, ще от попробувати сучасне. Тому що вирізування – це досить такий більш сучасний метод, ну, можна сказати, писанки. Так само вони так само цікаві. Щось сама, де звідки щось побачу, собі зразу замальовую. Якщо іноземні туристи, мабуть, все-таки більше прив'язуються до традиційних писанок, то українські громадяни часто вибирають нові рішення. Молодим людям. Так, так, так. Ой, назад. Ну, от, така історія пов'язана, зокрема, з Беті Крашенки. А головна суть була в інакшому, що молодь виходила, і саме на Юр'є, ну, про це дуже багато можна розказувати, насправді в нас. Чернова, в нас виникла ідея, ми її бачили колись в Мурано і вирішили спробувати в себе. Вже років 20 робимо писанку у нас, відправляємо 25 країн світу. А орнаменти приходять самі по собі спонтанно до нас. Золота така поводинка така. А це все стекло. Як дорога. Так, по снігом. Так.